140 років тому початок весни в Російській імперії припав на неділю. Однак такої пори в Санкт-Петербурзі стояла морозна зима. Царський кортеж Олександра II повертався з Михайлівського палацу до резиденції в Зимовому. Однак на набережній Катерининського каналу на них уже чекали терористи. Першим кинув бомбу Микола Рисаков. Вибух пошкодив царську карету, смертельно поранив козака конвою і двох перехожих – селянина і 14-річного хлопчика. Однак імператор не отримав жодної подряпини. Він не квапився залишати місце замаху, і тут охорона прогавила другого терориста – Ігнатія Гриневицького. Він підбіг до монарха майже впритул і пожбурив вибухівку йому просто під ноги. Від отриманих поранень Олександр помер за годину, Гриневицький ввечері того самого дня. Вже найближчими днями поліція з'ясувала, бомби виготовив син українського священника, а безпосередньо керувала терактом праправнучка українського гетьмана. Вітаю вас, дорогі глядачі українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша супермета – 500 тисяч підписників каналу до кінця поточного 2021 року. Дуже просимо, підтримайте нас підпискою, вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Давайте спільними зусиллями розвивати український YouTube і робити його кращим. За дивним збігом обставин, попереднього разу російського царя вбили рівно за 80 років до того, також у березні, під час палацового перевороту за участі гвардійських офіцерів. Майже як в часи Римської імперії. Пам'ятаєте знамениту преторіанську гвардію? Тоді в Михайлівському замку в Санкт-Петербурзі загинув Павло І, як жартували в народі, від апоплексичного удару табакеркою у скроню. Це тому, що на офіційному рівні причиною смерті оголосили інсульт. В термінології 200-літньої давнини – апоплексичний удар. Однак справжні причини загибелі монарха не становили таємниці для багатьох. Взагалі Романових аж ніяк не можна назвати щасливою династією. З усіх її представників, які за понад 3 століття встигли побувати на московському, потім російському престолі, лише 5 вдалося прожити більше 50 років. Найбільшою довгожителькою виявилася Катерина II. Доля відміряла їй аж 67. Однак до Романових її зараховують чисто формально. Вона не мала з ними жодної кровної спорідненості і належала до німецької династії. Та й взагалі справжні Романови за прямою лінією вимерли ще 1762-го. Останньою була знаменита Єлизавета Петрівна. Після того Російською імперією правили їхні далекі родичі – Голштейн-Готторпи, яких за традицією продовжували називати Романовими. Але самих тільки поганої генетики та слабкого здоров'я замало. Монархічний титул в Росії не гарантував особистої безпеки. Навпаки, за час існування Російської імперії з 14 імператорів та імператриць 5 були вбиті. Першим у 1762 році насильницьки позбавили життя Петра III. Другим у 1764-му екс-імператора Івана VI. Людину глибоко трагічної долі, яка встигла побувати на престолі в немовлячому віці, а решту життя провести за ґратами. Найімовірніше обох наказала ліквідувати Катерина II. В такий спосіб вона усувала конкурентів. Третім у 1801-му вбили Павла І. Четвертим у 1881-му Олександра II, про що йтиметься сьогодні. І нарешті п'ятим у 1918-му більшовики розстріляли Миколу II та всю його родину. Однак убивство Олександра II є особливим у цьому переліку. Перші 3 припали на епоху, відому як палацові перевороти, тобто стали наслідком придворної боротьби за владу. Останній стався під час революції, коли відбувався тотальний крах системи і розпад самої імперії. А ось вбивство Олександра II припало на часи стабільного існування держави, коли і палацові перевороти залишилися давно в минулому, і до революції ще було далеко. В імперській історіографії за Олександром II закріпився епітет «цар-визволитель», в основному за проведення селянської реформи 1861-го, яка скасувала кріпацтво. Але загалом епоха правління Олександра супроводжувалася цілим комплексом модернізаційних реформ, які охоплювали місцеве самоуправління, судову систему, фінанси, армію, освіту. Реформи здебільшого були частковими, половинчастими, супроводжувалися різноманітними періодами як активізації, так і заморожування.
Пам'ятаємо, що для поляків епоха царя-визволителя позначилася жорстоким придушенням січневого повстання, а для українців – вкрай суворими обмежувально-репресивними заходами. Російська влада вперше перейшла до масованого наступу на українську культуру, освіту і науку. 1863-го міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видав сумнозвісний циркуляр, а 13 років по тому сам Олександр II поставив свій підпис під антиукраїнським Емським указом. Дорогі друзі, якщо це відео набере за місяць 10 тисяч вподобайок, ми підготуємо для вас спеціальний випуск про Валуєвський циркуляр та Емський акт. Однак, якщо порівнювати з правлінням попередника Миколи І, доба Олександра починалася з лібералізації. То був настільки довгоочікуваний ковток свіжого повітря, що Лев Толстой одного разу влучно висловився: «Той, хто не жив у 1856 році, той не знає, що таке життя». За ще одним дивним збігом, рівно через 100 років, у 1956-му, почнеться ще одна відлига в суспільно-політичному житті, коли Микита Хрущов наважиться на посмертну критику Сталіна. Але, як казав перший президент США Джордж Вашингтон, свобода, пустивши коріння, швидко проростає. Невдоволеність половинчастими реформами Олександра II породжувала в суспільстві опозиційні рухи, зокрема у формі знаменитого ходіння в народ. Та дуже скоро народники збагнули, що це так не робить. Селяни залишились байдужими до революційної пропаганди. Зате небайдужою виявилася влада. Сотні народників потрапили за грати і на заслання. Репресивні заходи влади спричинили радикалізацію опозиційних рухів. Найбільш затяті обрали тактику терору проти жандармських генералів, губернаторів, прокурорів. Але головною мішенню став Олександр II. Терористи вважали, що вбивство імператора сколихне суспільство та призведе до глобальних політичних змін. Невдалий постріл Дмитра Каракозова в царя у квітні 1866-го розпочав епоху революційного терору в Російській імперії. За наступні 15 років на Олександра II було здійснено 7 замахів, але в 6 випадках він залишався цілим і неушкодженим. Про знамениту організацію «Народна воля», яка виникла 1879-го внаслідок розколу землі і волі, давно сформувалося стереотипне уявлення як про терористичну. Це не зовсім так. Власне, із приблизно 500 учасників «Народної волі» безпосередньо підготовкою терактів проти царя займалися лише 12. Та й сам терор народовольці сприймали лише як засіб політичних перетворень. А їхня політична програма містила заклики повалення абсолютизму, скликання установчих зборів, запровадження демократичних свобод, загального виборчого права, передання землі у власність народу. Десь ми таке вже чули. Так, у 1917 році. І це зайвий раз доводить, що ці заклики були актуальними ще за 4 десятиліття до революції, однак за такий тривалий період їх так і не спромоглися вирішити. Керівним органом «Народної волі» вважався виконавчий комітет. Точна кількість його членів невідома, на різних етапах вона становила від 15 до 30 осіб. Український слід тут дуже помітний. Зокрема, з України походили такі учасники виконавчого комітету. Микола Колоткевич, уродженець Чернігівської губернії, колишній студент Київського університету. Олександр Баранніков і Олександр Михайлов, уродженці міста Путивль, що нині на Сумщині. Савелій Златопольський, уродженець Єлисаветграда, нині місто Кропивницький. Мартин Ланганс, уродженець Херсона. Михайло Тригоній, уродженець Севастополя. Андрій Желябов, уродженець села Горностаївка неподалік Керчі, колишній студент Одеського університету, підтримував тісні зв'язки з київською громадою, займався революційною пропагандою на теренах Подільської, Катеринославської та Херсонської губерній. Неможливо оминути увагою ще 2 яскравих особистостей. Софія Перовська, хоча й народилася в Санкт-Петербурзі, але була пов'язана з Україною. Вона спадкова дворянка, праправнучка Кирила Розумовського, останнього гетьмана козацької доби, правнучка найстаршого гетьманового сина Олексія. В 17 років Софія пішла з дому від батьків, деякий час мешкала у Києві, закінчила фельдшерські курси, отримала диплом народної вчительки. Вона була цивільною дружиною Андрія Желябова і також учасницею виконавчого комітету «Народної волі». Коли за 2 дні до замаху на царя поліція заарештувала Желябова, Перовська взяла на себе підготовку та безпосереднє керівництво терактом.
Друга особистість – це Микола Кибальчич, уродженець Коропа на Чернігівщині, син українського священника. Саме він був головним техніком народної волі, і саме він виготовив бомби, якими вбили царя. В якості вибухової речовини використав суміш нітрогліцерину та колоїдної бавовни, яку називали гримучі драглі, в оригіналі російською «гримучий студінь». Втім, шановні глядачі, нехай вас не вводить в оману українське походження багатьох членів народної волі. Вони цілком байдуже ставилися до національного питання, не приділяли йому значної уваги в своїх програмних творах та не визнавали права окремих націй Російської імперії на політичне самовизначення. Вбивство Олександра II на набережній Катерининського каналу сталося в день 1 березня 1881 року за юліанським календарем. За григоріанським – це 13 березня. Безпосередній вбивця, який пожертвував при цьому своїм життям, Ігнатій Гриневицький, молодий дворянин білорусько-польського походження. У відповідь поліція діяла надзвичайно енергійно. Найближчими днями заарештували практично всіх терористів, яких відтоді почали називати першомартовцями. Після 4-денного судового процесу були засуджені і страчені Софія Перовська, Андрій Желябов, Микола Кибальчич, Тимофій Михайлов і Микола Рисаков. До шибениці засудили і Гесю Гельфман, однак з огляду на вагітність закон забороняв її страчувати. Виконання вироку відтермінували, однак вона померла у тюремній камері від ускладнень, що виникли під час пологів. Необхідно зазначити, що Микола Кибальчич в очікуванні суду, перебуваючи в камері і прекрасно розуміючи, що на нього чекає смертна кара, все одно знайшов можливість для винахідницької діяльності. Спочатку шматочком зламаного гудзика він намалював на стіні своєї камери ескіз літального апарату з пороховим ракетним двигуном. Потім виклав свої плани на 5 аркушах і передав їх своєму адвокатові Володимиру Герарду. Він сподівався, що робота потрапить до науковців і принесе користь, однак її долучили до справи Кибальчича та відправили в архів, де виявили тільки після революції, а вперше опублікували в часописі «Билое» тільки в 1918-му. За радянських часів проєкт Кибальчича був міфологізований в дусі принципу партійності в науці. Дійшло навіть до того, що його почали називати першим в історії проєктом літального апарату для пересування в міжпланетному просторі. Це цілком відповідало панівному в ті часи напрямку в науці та публіцистиці, який намагався довести першість вітчизняних вчених в усіх видатних відкриттях. Насправді, сам дослідник бачив все набагато простіше. Це видно навіть із самої назви винаходу – проєкт повітроплавного приладу. Хоча то був навіть не проєкт, а лише ідея, яка відштовхувалася від порохових ракет військового призначення, відомих ще з давнини. Кибальчич не мав можливості виконати відповідні розрахунки та в пояснювальній записці просив зробити це експертів, до яких потраплять його аркуші. Та не можна й недооцінювати роботу Кибальчича, адже в ній були передбачені рішення, які набагато випередили свій час. Зокрема, він запропонував систему, яка нині відома як керування вектором тяги реактивного двигуна, і нині широко застосовується в авіації та космонавтиці. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте допомогти історії без міфів робити для вас нові відео, найкращий спосіб зробити це – на Патреоні. Зараз на ваших екранах ви бачите імена тих добродіїв, які вже допомагають каналові, і яким ми висловлюємо щиру подяку. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати нас в інший спосіб, є 2 альтернативні варіанти – поповнити нашу монобанку або зробити переказ на картку Приватбанку. Реквізити і посилання в описі цього відео. Існує ще один популярний міф, пов'язаний з убивством Олександра II. Буцімто імператор буквально того самого дня планував підписати проєкт Конституції, про що не здогадувалися терористи. А після вбивства на Конституції поставили хрест і Росія залишилася абсолютною монархією. Насправді, про жодну Конституцію мова не йшла. В останні місяці життя імператора міністр внутрішніх справ граф Михайло Лоріс Меліков підготував проєкт політичної реформи. Він передбачав одноразове скликання законодорадчого органу при збереженні законодавчої ініціативи за царем. Тобто, ощасливлювати імперію появою парламенту ніхто й не збирався. Однак справді, після вбивства Олександра II навіть такий куций проєкт було скасовано, а новий цар Олександр III заявив про непорушність засад самодержавства. В народі цей акт назвали «Ананасний маніфест». Але не тому, що там згадувалися ананаси. Там про них нічого не було сказано.
а через не зовсім вдалий мовленнєвий зворот. Богу было угодно, а на нас возложить священний долг самодержавного правління. Попри сподівання терористів-народовольців, вбивство Олександра II не спричинило ані революції, ані якихось відчутних антиурядових заворушень. Навпаки, в імперії запанувала консервативна політика контрреформ, головним провідником якої став оберпрокурор Святійшого Синоду Костянтин Побєдоносцев. Настала епоха, про яку Осип Мандельштам влучно висловився. «Я чудово пам'ятаю замогильні роки Росії, 90-ті роки, їхній повільний сув, їхній хворобливий спокій, їхній глибокий провінціалізм, тиху гавань, останню обитель вмираючого століття». Здавалося, влада могла відчути себе переможцем у двобої з терористами. Однак численні суспільно-політичні проблеми не були вирішені. Їх лише вдалося на деякий час притлумити. Роки оманливої стабільності лише прискорили фінал Російської імперії, оскільки зробили неминучим найжорстокіший та найкривавіший революційно-насильницький сценарій її розпаду. Однак про це ми поговоримо іншим разом. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», поставити вподобайку цьому відео, поширити його в соціальних мережах і написати коментар. Дякую вам за перегляд, до наступної зустрічі!